Перемога Дніпро. 20 ресторанів міста об'єдналися в команду волонтерів. Вони щодня готують більш ніж 5 тисяч порцій та годують переселенців, воїнів ЗСУ та тероборони. Спочатку готували власним коштом із продуктів, що надавали підприємства і містяни. Тепер обсяги роботи збільшилися, тож працюють з постачальниками. Серед партнерів і World Central Kitchen – міжнародна організація, яка допомагає годувати нужденних після стихійних лих. Головний штаб рестораторів-волонтерів у Дніпрі. Піцерія «Модерна». Про гастрономічний фронт Анастасія Вільхова розповість. Щодня в «Модерні» готують до тисячі порцій сніданків та обідів. А ще місяць тому піцерія мала припинити своє існування. Власники планували перетрансформувати бізнес. Ми закінчили всі відносини із орендодателем і взагалі з цим приміщенням ми почали закривати цей проєкт. Уже був етап закриття. То ми обратились к владельцам здания о том, что можем ли мы вернуться для того, чтобы на время войны мы использовали мощности текущие для кормления людей, нуждающихся. И нам пошли навстречу. Орендарі не тільки пішли на зустріч, а й скасували плату за оренду, воду та електрику. Сьогодні піцерія – найбільший гастрономічний фронт Дніпра. Тут щодня працюють майже 60 волонтерів. Готують їжу для захисників та переселенців. У меню – прості у приготуванні та добре знайомі страви. Меню состоїть в основному із таких позицій, звичайних, які употребляють. Ежедневно там в любой семье. То есть это рисовый суп, гречневый, там, борщ, да, там какие-то котлеты, куриные крылья. Вот, с обычными гарнирами. Рис, гречка, запеченный картофель, вот, рис с овощами. Після приготування їжу пакують згідно із замовленням – у велику тару чи порційно. Координує процес Юлія. Вона – переселенка з Харкова. Ми з Северної Салтовки, якраз там, де все почалося, тому прийшлося їжджати перший же день буквально. Вот, спочатку в Харківську область поїхали, а потім, в принципі, вирішили чуть-чуть подальше, тому що з дитином. Остановились тут, знакомі приїхали, не приютили і вот, підказали, що тут можна оказати свою допомогу, по крайній мірі, хоч щось робити, що можемо. Волонтери-ресторатори почали готувати у перший день війни. Стартували із 60 порцій для захисників. Потім коло бажаючих долучитися до ініціативи розширилося. Наразі в команді 20 ресторанів міста. Количество военных увеличивалось, потом увеличилось количество теробороны, потом увеличилось количество беженцев. И каждый день появлялись новые потребности. И нам приходилось из 5 ресторанов превращаться в 10, из 10 в 15, из 15 в 20, для того, чтобы просто закрывать потребности, которые стали перед нашей областью. Нині команда «Перемога Дніпро» зосереджена на годуванні мирного населення. Готують для медиків, поранених, переселенців та малозабезпечених. Одночасно допомагають і іншим регіонам – Харкову та Запорізькій області. Підтримати команду волонтерів-рестораторів може кожен. Уся необхідна інформація на офіційній сторінці в Instagram. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».